розвідка доповіла, який прогноз щодо України зробили американські спецслужби. Кір в Україні, як вберегтися від смертельної хвороби. Війна за життя. Селяни на Київщині благають врятувати їх від небезпечного сусіда. Про все це і не тільки просто зараз. Ви дивитесь новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. У Миколаєві на виході з Ленінського районного суду розстріляли двох людей. За словами очевидців, щойно чоловік і жінка вийшли з будівлі, як інший чоловік відкрив по них вогонь. Жінка загинула на місці, чоловік помер у кареті швидкої. Підозрюваного вже затримали. Це житель Миколаєва. Він заборгував подружжі з Одеси певну суму, і суд ухвалив рішення не на його користь. Тож чоловік взявся вирішити справу за допомогою мисливського карабіна. Напад кваліфікували як умисне вбивство. На черговій зустрічі у Мінську російська сторона вкотре відмовилася говорити про обмін заручниками. Про це повідомила представник України в гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко. На пропозиції Києва щодо передання російських бранців в обмін на українців, політв'язнів Кремля, жодної реакції, пише Геращенко у Фейсбуці. На її думку, така позиція росіян пов'язана з очікуванням президентських виборів в Україні і сподіваннями на зміну влади. На Донбасі бойовики продовжують обстріли заборонених калібрів. Сьогодні з 82-міліметрових мінометів ворог бив по наших позиціях поблизу селища Кряківка на Луганському напрямку. Напередодні ж з того озброєння противник атакував захисників Кримського, Катеринівки та хутора Вільний. Неподалік Авдіївки та Гнутового окупанти вели вогонь з великокаліберних кулеметів, а біля Богданівки – з гранатометів. Загалом 8 ворожих провокацій на різних напрямках. Серед українських військових втрат немає. А от лави бойовиків передішали. 4 ліквідовано, 6 поранено. Крім того, армійці знищили ворожий військовий КАМАЗ з озброєнням. А напередодні українські розвідники знешкодили засідку противника. Замаскований бойовиками сховок армійці виявили на Докучаєвському напрямку. Ворожу групу нейтралізували, а зброю вилучили, звітують у штабі об'єднаних сил. Серед іншого там були протитанковий ракетний комплекс «Фагот», ручний гранатомет і великокаліберний кулемет «Утьос». За успішне виконання бойового завдання особовий склад розвідувальної групи представили до нагород. Американські спецслужби назвали головні загрози для світової безпеки. У Сенаті напередодні зібрали на слухання перших осіб ФБР, ЦРУ і розвідки. Ті поділилися своїми прогнозами і навіть окреслили сценарій розвитку подій в Україні. Дмитро Анопченко зібрав усі меседжі. Ці люди не люблять зайвий раз з'являтися на публіці чи робити публічні прогнози, які гарантовано відразу ж підхопить преса. Але на засідання Сенатського комітету з розвідки перші особи американських спецслужб просто не можуть не з'явитися. А воно зазвичай проходить у відкритому режимі. Тому тут і очільник ФБР, і директор ЦРУ, і керівник Агентства нацбезпеки, і людина, яка за правилами координує діяльність цих та інших американських спецслужб. Профільних відділів Держдепу, Пентагону, Мінфіну, директор національної розвідки Ден Коутс. Саме його слова зараз так активно цитують у пресі. За прогнозами розвідки, напруженість між Україною та Росією в Азовському, а тепер уже й Чорному морях, тільки зростатиме. Перехоплення Росією українських суден у Керченській протоці та затримання українських моряків свідчать, що Москва налаштована обмежувати свободу мореплавання для України в цьому регіоні і чинити політичний тиск на лідерів країни, особливо напередодні президентських виборів. Серйозні бойові дії на Донбасі цього року, чи то великий наступ українських військових, чи то серйозні атаки бойовиків у спробі прорвати лінію розмежування, в американській розвідці вважають дуже малоймовірними. Хоча Коутс і наголосив, що з оперативної точки зору вони можливі. Але все більше схиляється до того, що Москва не піде на відкритий конфлікт, а шкодитиме і Україні, і Заходу радше за допомогою засобів гібридної війни і пропаганди. Росія продовжить кампанію військової, політичної та економічної дестабілізації проти України, щоб спробувати уповільнити зусилля Києва щодо інтеграції в ЄС і зміцнення зв'язків з НАТО. Прогнозує і війну інформаційну, причому новий її виток, коли задіяні вже не тільки ЗМІ, а переважно інтернет. Ми вважаємо, що Росія продовжить вести інформаційну війну, зокрема використовувати соціальні мережі з метою впливу на громадян.
Крім того, в розвідці побоюються, що Москва скористається своїми кіберможливостями, щоб втрутитися в майбутні президентські вибори в Україні і навіть у вибори американські 2020 року. І спецслужби вже зараз готуються цьому протистояти. Озвучені і прогнози у сфері геополітики. У розвідці переконані, Москва і Пекін зблизяться і діятимуть заодно, щоб стати противагою США. А ще все йде до нової гонки озброєнь. Мовляв, нова російська міжконтинентальна балістична ракета, через яку, зокрема, розсипався договір СПРО, спеціально спроєктована для втручання в систему американської протиповітряної оборони. Її Штати шукатимуть потужної військової відповіді. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Кабінет міністрів повернув колишню норму споживання газу – 3,29 кубометри на одну людину. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні уряду. Крім того, відтепер «Нафтогаз» зобов'язаний встановити лічильники тим українцям, які їх досі не мають. До 2020 року це приблизно 3 мільйони домогосподарств. В цьому середовищі газовому всі чомусь вважають, що треба наживатись на людях. А я вважаю, і мої колеги вважають поряд. Ми проти категорично цього. Ми будемо захищати права людей і не давати нікому зловживати цими питаннями. Було 3,3 кубічних метра на людину. Чому має бути сьогодні людина платити 9 кубів? Ми ж розуміємо, що це втричі більше, ніж вони споживають. Тому я наголошую на тому, що ми повертаємося до норми. Була 3,3, буде 3,29. Україна на 100% забезпечена вакциною проти кору, а на складах Міністерства охорони здоров'я є ще 400 тисяч додаткових доз. Про це сьогодні заявила Уляна Супрун і анонсувала довакцинування школярів. Розпочнеться воно зі Львівщини з 20 лютого і поступово охопить усі регіони. Виконуючи обов'язки міністра нагадала, щеплення – єдиний надійний спосіб вберегтися від кору, тож закликала всіх не нехтувати ним. В нас люди хворіють, бо вони не вакциновані. Нема ніякої іншої причини. Бо як ви знаєте когось, що захворіли на кір, ви повинні піти до свого лікаря і бути вакциновані, довакциновані. Вакцини є безпечні. Це є вакцини виробництва в Сполучених Штатах і Бельгії. Вони безпечні, вони використовуються роками, і вони є безпечні. Ми минулого року вакцинували майже мільйон людей, не було ніяких побічних ефектів серйозних, не було ніяких смертей. У Рівному батькам дали тиждень, щоб вакцинувати дітей від кору. Інакше їх не пустять до шкіл та дитсадків. Таке рішення ухвалили чиновники спільно з медиками та освітянами. Лише в обласному центрі у січні на кір занедужили майже 300 людей. Більшість із них – діти. Лікарі підрахували, в місті 600 школярів, яких взагалі не щепили, а ще 3000 невакцинованих в шестирічному віці. Хоча препарату для імунізації достатньо, він хорошої якості і безплатний. Тож батьків попередили, якщо вони відмовляться від щеплення, їхнім дітям доведеться навчатися вдома. Серйозну травму голови дістала жителька Ужгорода, на яку впала бурулька. Це сталося на одній із центральних вулиць міста. 57-річну жінку доправили до лікарні. Через відлигу великі бурульки нависають чи не на кожному будинку. А от збивати їх – клопіт орендарів або ЖЕКів, кажуть у міській раді. До того ж, чиновники не можуть навіть оштрафувати за це. Тож єдине, що радять жителям – бути обачними. Що ж до постраждалої жінки, лікарі запевняють, що її життю вже ніщо не загрожує. Вона втратила велику кількість крові в зв'язку з кровотечею з ран. Шоу-шоу, але кожен з нас може йти по Швабській і заїхати сюди на капремонт потім. Дуже все печально. Завалиться чи ні? З таким питанням уже не перший рік засинають і прокидаються мешканці одного з будинків в Івано-Франківську. Триповерхова споруда, яка до того ж є пам'яткою архітектури, розсипається на очах. Півроку тому в цьому будинку загинула жінка. Під її ногами обвалився балкон. Будівлю визнали аварійною, та попри небезпеку, люди живуть там і досі. Воно все тріщить, ця стеля провисла. Повністю, якщо дивитися на середину, вона вигнута посередині.
Брат минулого року шпаклював, але вже далі пішло тріщинами. То в ремонт навіть і без толку робити. У двокімнатній квартирі Любові Волошин тріщини всюди. На стінах, стелі, навіть на підлозі. І щодня дедалі більше, каже жінка. У цій оселі мешкає вона, чоловік, четверо дітей, батько та брат. Холодно постійно, бо ті тріщини видуває, все тепло. Останніми місяцями то все трясеться, просто трясеться. От стоїш на підлозі, і буває так, що 2-3 години воно отак ходить ходуном, навіть інколи вазонки, видно по вазонках, що вони ходять. Така ж ситуація і в решті квартир. Люди розповідають, їхній будинок зведений на початку 19 століття і є історичною пам'яткою, але роками його ніхто не ремонтував. Бачите, пішли по швах, тріщини збільшуються, тобто я руку тут не могла запхати, а тепер я можу свобідно запхати цілу ладонь. Розумієте, і вона пішла сюди, тріщина. Минулого літа тут обвалився балкон разом з 87-річною мешканкою. Жінка загинула, а кілька тижнів тому будинок знову почав тріщати по швам. Рятувальників люди викликали просто посеред ночі. На місці було прийнято рішення про тимчасове відселення проживаючих сімей з даного будинку. Один із готелів міста Івано-Франківська, якась частина мешканців не захотіла йти звідти. Любов Волошин разом із сім'єю переїхала до готелю та вже наступного дня повернулася додому. Адже в номері ані їсти приготувати, ані води набрати. А тут інша біда. В аварійній частині будинку відрізали газ. Проте люди живуть і далі, бо їхати не мають куди. Я вже всі кабінети обійшла. Ми самі маємо все знайти, всі, розумієте, все принести на тарілці. Розумієте, ми маємо самі, це наше власне життя, знаєте, ми зацікавлені за своє власне життя, більше ніхто. А ось чиновники запевняють, ремонтувати будинок не їхній обов'язок. Він хоч і є пам'яткою архітектури, але не комунальна власність. Ми сказали людям, що від вас ви маєте можливість шукати, будь ласка, для себе інвестора. В межах чинного законодавства відповідні подальші дозвільні документи інвестору місто готове на швидший час надавати. Інвестора люди знайшли. Одна з будівельних компаній погодилась провести реконструкцію, а людям допоможуть придбати квартири. Тепер слово за чиновниками, які мають погодити проект. Жанна Дучак, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. В Україні можуть заборонити пластикові пакети. Відповідний законопроект уже зареєстрували у Верховній Раді. Розробили документ на основі директиви Європейського парламенту і законів країн-членів ЄС. Пропозиція така – з 2021 року припинити масове безплатне поширення пакетів, а сам поліетилен перевіряти на придатність до біорозкладу. Автори проекту вважають, що це стимулюватиме пошук альтернативи шкідливому матеріалу. Війна за життя. Громада на Київщині намагається позбутися небезпечного сусіда. Поруч з людськими будинками в селі Семиполки розташований сміттєпереробний завод. Підприємство утилізує шкідливі відходи та ще й незаконно, стверджують мешканці. І цим буквально їх убиває. Матеріал Анастасії Старовойт. Понад рік жителі кількох сіл писали листи до різних інстанцій, проводили збори і намагалися розв'язати проблему. Та марно, підприємство з утилізації небезпечних відходів роботу не припинило. Місяць тому люди ледь не взяли завод штурмом. Які питання можуть бути? Які питання? Тітушка, десь гета? Та й це не подіяло. Укотре звернувшись зі скаргами до десятків установ, селяни перекрили Чернігівську автомагістраль. Я була, бачила ті печі, які там, і що вони, бачила їхні ліцензії, їх навіть ртуть, ліцензія можуть ртуть на ці відходи палити. Вони ж настроять невиносимо взагалі, оце першить так, що кашля середня, чи що ж це таке, вонідло, і оце парко така задихається. Село вимирає, похорони, по 4 похорони в день, що це таке? Представники заводу акцію проігнорували. З пресою вони також не спілкуються. Утім, на збори села напередодні таки з'явилися. Компромісів шукати не стали, заявляють, у них все законно. От активісти стверджують, порушень є багато. Вони повідомили, що вони керувалися при початку планової своєї діяльності законом про екологічну експертизу. А на той момент закон про екологічну експертизу втратив свою чинність 18 грудня 2017 року. Але також, якщо брати старий зразок закону, стаття 11 закону передбачає залучення громадськості для визначення і проведення екологічної експертизи. Цих норм ніхто не виконував. Представники на компроміс з нами не йдуть. Не було проведено громадських слухань. Воно працює на землі, яка не відповідає вимогам чинного законодавства для того, щоб це підприємство працювало. Цільове призначення землі не відповідає. І побудовано воно з порушенням норм архітектури.
Мовчати жителі Семиполок не збираються, адже перші результати боротьби вже є. Ми посилали президенту, обращалися, прийшов відповідь, що переслано до Гройсмана, щоб розібралися з цим справом. От тепер будемо чекати відповідь. Однак проблема зі сміттєпереробним заводом досі не розв'язана, і люди благають владу їх почути. Адже дізналися, що в селі планують будувати ще одне підприємство з виробництва сонячних батарей. Анастасія Старовойт, Валентин Біліч, новини, телеканал «Інтер». І в сніг, і в дощ, і в мороз на полі. Вже кілька місяців на Львівщині просто неба живуть троє коней. Від голоду їх рятує трава під снігом та людська небайдужість. Час від часу тварин підгодовують селяни. Як такі красені опинилися на вулиці, з'ясовувала Христина Гашенко. Ці кадри зафільмували і виклали в інтернет жителі села Голдовичі. Вони так ночують. Ми вже зверталися до влади, до адміністрації. Ніхто не реагує. Львівські активісти пересвідчилися, коні і справді в полі і днюють, і ночують. Кажуть, їхній власник, житель села, уже 2 місяці, як залишив тварин просто неба. Тож вирішили забрати їх до Львова на зимову перетримку. Обговорити ситуацію хочуть зі старостою села. Однак на робочому місці її не знайшли. Нам треба терміново просто зустрітися. Я не можу. Чому ви не можете? У вас робочий день до якої години? А от журналістів староста повідомила про ситуацію з кіньми. Дізналася з інтернету кілька днів тому. За незалежне утримання худоби написала власникові попередження. Ну, дивіться, це питання також треба вивчити. Зараз я не можу вам дати однозначну відповідь. Коли активісти повернулися, коней на полі вже не було. Тобто ми доходимо висновку, що голова селищної ради, напевно, зателефонувала і коней просто забрали. Власник худоби із Голдовичів тримає господарство, кажуть місцеві, 3 коней. Разом з активістами знаходимо в нього на подвір'ї. Іван переконує, про свою худобу дбає. Показує запаси вівса, буряка та сіна. Мовляв, годує тварин. Та й трави під снігом їм вистачає. Він навіть того сіна не хоче їсти, зеленої трави він собі попасе. Кінь хоче на природі бути. Він холодіше кінь не боїть. Він сам тікає, той природний сутворив. Кінь ще холоду не боїть, він є здоровий, ні запалення немає, ні сов. Активісти просять чоловіка загнати коней до стайні, однак ті його не слухають, а згодом тікають у село. Таку поведінку ветеринари називають напівдикою. Аби коні не видухли, радять їх добре годувати і збудувати накриття. Головне, якщо буде там, вони знати, що є там сіно чи що дають, вони самі будуть приходити і нікуди, кажуть, від хати не будуть йти. Тим часом активісти звернулися до поліції та екологічної інспекції. Вимагають перевірити, чи здорові коні та чи в належних умовах їх утримують. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львівська область. М'ясний скандал у Польщі. Місцеві журналісти з'ясували, що на одній з боїнь переробляли мертвих і хворих корів. Потім м'ясо реалізовували в торговельній мережі. Цей випадок викликав хвилі обурення. По всій країні почалися тотальні перевірки м'ясопереробних підприємств. З Венесуели до Росії намагалися вивезти 20 тонн золота. Про це заявила Національна асамблея країни на своїй офіційній сторінці у Твіттері. З'явилася інформація, що коштовний вантаж планували перевезти літаком, який напередодні прибув до Каракасу з Москви. Національна асамблея, прихильна до лідера опозиції Хуана Гуайдо, вимагає від Центрального банку Венесуели пояснень, наголосивши, що це золото венесуельського народу. Відомо, що 29 січня чартерний літак авіакомпанії Northwind Airlines прилетів із Таїланду на московського Внукова, де дозаправився і вирушив до Каракаса. Таких рейсів ця авіакомпанія раніше не здійснювала. Венесуела має зброю Російської Федерації найвищого рівня, а персонал пройшов підготовку на території Росії. Про це під час інтерв'ю розповів усунений з посади президент Венесуели Ніколас Мадуро. За його словами, він вдячний Путіну за допомогу і надалі посилюватиме співпрацю в галузі економіки, торгівлі та у військовій справі. Мадуро також додав, російський президент на постійній основі його підтримував на дипломатичному та політичному рівнях в ООН. Євросоюз не переглядатиме угоди про Брекзит. На цьому наголошують керівництво ЄС і окремі європейські лідери. Такі заяви лунають на тлі останніх рішень британського парламенту. Напередодні він надав прем'єр-міністру мандат на поновлення переговорів з Євросоюзом щодо особливого митно-прикордонного режиму в Північній Ірландії. На цьому наполягала Тереза Мей. Водночас британські депутати відхилили поправкою, що вимагала від уряду відкласти вихід з ЄС на 9 місяців. Водночас підтримали уточнення, яке забороняє Лондону розлучатися з Брюсселем без угоди.
Разом із поясненням, які саме зміни необхідні для затвердження угоди про Брекзит, Палата також підтвердила, що не хоче виходу з ЄС без угоди та рамок майбутньої співпраці. Тепер уряд подвоїть зусилля для укладання договору, який підтримують депутати. Спецслужби Німеччини запобігли масштабному теракту. Готували його троє біженців з Іраку. Їх уже заарештували. Усі деталі в Тетяни Логунової. Гучний арешт на півночі Німеччини. В землі Шлезвіг-Гольштейн затримали трьох чоловіків. Їх підозрюють в підготовці масштабного теракту з ісламістських мотивів. Правоохоронці стежили за групою кілька місяців і вдалися до арешту. Лише коли зібрали достатньо доказів їхньої злочинної діяльності. Усі затримані біженці з Іраку. Вони прибули до Німеччини кілька років тому. Отримали притулок і оселилися на півночі країни. І, як стверджують силовики, згодом почали планувати напад. Де саме мав відбутися теракт, правоохоронці сказати не можуть. Але відомо, що затримані планували виготовити саморобну вибухівку і використати під час нападу автівку. За нашими даними, затримані вже були готові скоїти теракт. Але де і коли він міг статися, інформації немає. Ми припускаємо, що з конкретною датою і місцем атаки на момент затримання вони ще не визначилися. Міністр внутрішніх справ уже подякував правоохоронцям за пильність і закликав німців бути уважними. Хочу нагадати, що в нас, як і раніше, найвищий рівень терористичної загрози. Це означає, що напад може статися будь-якої миті. Ми робимо все, щоб захистити наших громадян. Силовики тим часом намагаються з'ясувати, чи були затримані іракці членами якогось терористичного угруповання, чи діяли окремо. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Шестеро людей постраждали, троє у тяжкому стані через сходження лавини в польських Татрах. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Жінку, яка постраждала найбільше, доправили гелікоптером до Кракова. Рятувальні служби обстежують схили, щоб перевірити, чи не опинилися під снігом інші туристи. Потужний шторм Габріель ударив по Атлантичному узбережжю Європи. Від негоди дісталося Великій Британії, Бельгії та найбільше Франції. Потерпають від зими по той бік Атлантики. Аномальні снігопади і морози скували США та Канаду. Докладніше в нашому огляді. В австралійському штаті Тасманія рятувальні служби й далі борються з лісовою пожежею, що сталася через аномальну спеку. Наразі вогонь охопив близько 55 тисяч гектарів. На місце події спрямували також літаки, які допомагають погасити пожежу. Полум'я вже зруйнувало кілька житлових будинків. Францію накрив потужний шторм Габріель. На Атлантичне узбережжя він приніс ураганний вітер зі швидкістю понад 130 кілометрів за годину. Помаранчевий рівень небезпеки оголошено майже на всій території країни. В окремих регіонах заборонили рух важкого транспорту та шкільних автобусів. А в аеропортах затримали кілька десятків рейсів. У США до потужних снігопадів додалися міцні морози. Холодний фронт простягнувся від Дакоти до штату Мен. Середній захід постраждав найбільше. У районі Чикаго та півночі штату Іллінойс очікують рекордні мінус 46 за Цельсієм. Регіональні уряди закрили сотні шкіл, а авіакомпанії скасували понад 1000 рейсів. Лікарі закликають людей бути обережними, адже дістати обмороження можна вже за 10 хвилин перебування на вулиці. Зима б'є рекорди і в Канаді. За одну лише ніч країну засипало 30-сантиметровою білою ковдрою. А в столиці Отаві сніговий покрив сягнув метра. Такого тут не пам'ятають понад десятиліття. Рух автотранспорту надзвичайно ускладнений. Хуртовини призвели до перебоїв в роботі найбільших аеропортів. З огляду на складну погодну ситуацію, влада оголосила рідкісне для країни попередження про небезпеку. Традиційні китайські танці під водою. Незвичайним дійством розважили гостей малазійського акваріуму. Для цього до акул та інших океанічних мешканців спустилися водолази, вбрані в костюми вогняного лева. Хоча рухи підводним танцівникам вдавалися не надто вправно, загального враження це не зіпсувало. Перформанс влаштували з нагоди Нового року за східним календарем. Аукціон «Сотбіс» виставив на продаж унікальні лоти. Це нещодавно виявлена робота Рафаеля, а також рідкісний малюнок Рубенса. Картини належать приватним особам, хоча раніше були частиною знаменитої колекції короля Нідерландів Вільгельма II. За словами представників аукціонного дому, такі предмети мистецтва потрапляють на торги вкрай рідко. Оцінна вартість кожного – від 2 до 3,5 мільйонів доларів. І на цю годину у нас все. Дякую вам, що були з нами і прощаюсь до завтра. Гарного вечора.